Раптове прозріння напередодні 21-ї річниці незалежності столичні високопосадовці зрозуміли, що податкова система України працює неефективно і не сприяє покращенню інвестиційного клімату. Офіційну позицію з цього приводу днями озвучив головний податківець області Петро Хукаленко. У Черкаській податковій провели круглий стіл із підприємцями під назвою «Інвестиційний клімат в Україні. Оподаткування інвестиційної діяльності». Як зазначив під час виступу Петро Хукаленко, нещодавно іноземні експерти провели дослідження інвестиційного клімату в Україні. За 10-бальною шкалою його оцінили на 4 бали. Відляку іноземців розвинена корупція та зависокі податки. За словами Петра Хукаленка, завдання із покращення інвестиційного клімату і загального фінансового стану в державі поклали на податківців. Для цього Державна податкова служба розробила низку пропозицій, які фінансисти вже охрестили революційними. Податки планують суттєво знизити. Зменшення і зміна ставок податків і зборок. ПДВ з 20% до 12% по послугах, монопольних товарах і при імпорті. 7% по інших операціях. Єдиний соціальний внесок з середньої ставки 37,6% до 15% з роботодавця, 3,6% з працівника. Розподіляється альтернатива 18,6% – 50% з роботодавця, 50% з працівника. Податок на доходи фізичних осіб з 15-17 до 20-15-10%. При цьому запроваджується паралельно з ПДВ податок з обороту за ставкою 2,5%, внесок до пенсійного фонду закупівлю валюти з операції імпорту 3%. Скасовується, це пропозиції всі, пільги з ПДВ, податку на прибуток, ПДФО. Скасовується збор на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства, цільові надбавки на електроенергію, природний газ. Як зазначив голова ДПС у Черкаській області, тепер залишилося лише оформити ці пропозиції законодавчо. Коли це буде зроблено, поки невідомо.